here at the center. There's nothing we can't get through. I'm gonna fly.
anomaly, and I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you. Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри, присутні всі, які є на цьому місці. І в цей гарний літній день ми сьогодні прийшли сюди з вами, щоб поєднати дві долі в одну. Двох молодих людей, які вирішили одружитися і утворити нову сім'ю. На наших очах сьогодні буде дійство. Апостол Павло називає, каже, таємниця велика. Про цю таємницю ми трошки поговоримо пізніше. А зараз, знаєте, дивлячись на них, молодих, красивих, усміхнених, я знаю, навіть недоцільно часом буває питати, чи по любові вони прийшли на це місце, бо на їхніх обличчях це все видно. Але для нашого того, щоб підтвердити, я хочу запитати вас, чи по любові ви прийшли на це місце? Хай Господь вас благословить. Я хочу звернутися до батьків. Батьки, ви благослови, готові благословити сьогодні своїх дітей? Хай Бог благословить вас. І ми початком цього служіння давайте схилимося перед Богом і попросимо Божого благословення на цей шлюб. Схиляємося перед тобою, наш Небесний Батько. Ми хочемо подякувати тобі за цей гарний літній день, за цих наших молодих людей, за Арсена і Софію, які сьогодні хочуть одружитися, які сьогодні по любові прийшли сюди. Перед тебе, Небесний Батько, щоб ти їх благословив. Хай всьому буде воля твоя, і нехай твоє отцівське благословення буде рясно на них. А нам допоможи, Господі, все, що ти сьогодні будеш говорити до нас, запам'ятати. Запам'ятати їм це слово твоє, яке дає настанову. Тобі нехай буде слава повіки. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ми будемо починати наше служення, як я вже сказав, що ми сьогодні прийшли, щоб поєднати дві долі. Щоб поєднати дві долі в одну. Ви знаєте, коли я не буду сьогодні багато говорити, я не буду сьогодні говорити, багато читати, але я хотів би сьогодні донести просто прості істини, які би вони могли запам'ятати на все своє життя, скільки їм назначив Бог. А я вірю, що Бог їм назначив добру долю і довгі роки життя. І проста істина, вона є написана у Слові Господньому. Написана як до дружини, так і до чоловіка. Звичайно, з історії Біблії ми знаємо, що перший шлюб був даний самим Богом. І в Бога була певна ціль, для чого Бог створив чоловіка та дружину, та жінку йому. Мав певну ціль. Яка ж ця ціль була Бога? Ціль Бога була, заключалася в тому, що Бог хотів через своє твориво, щоб прославлялося його ім'я. Це одна ціль. І друга ціль, щоб вони що? Щоб вони наповнювали землю. Тобто, щоб було насліддя їхнє жило на цій землі. Ціль Бога. І ми сьогодні, коли оцей чий час, вони стоять сьогодні перед нами, як я вже сказав, такі красиві і усміхнені, щасливі. Слово Господнє до нас говорить, а що ж таке шлюб? От ми говоримо шлюб. Що таке шлюб? Ви знаєте, я не буду читати, як я вже сказав, всі місця, які говорять про шлюб, але хотів би сказати своїми словами. Це установлений Богом постійний союз між чоловіком та жінкою, ознаменований тілесною та духовною спільністю, які роблять вибір і беруть певні обов'язки. Шлюб – це і обов'язки. І давайте коротенько ми поговоримо, якщо вони сьогодні прийшли вступити в шлюб, то вони повинні і виконувати певні обов'язки. Які ж це обов'язки? І Біблія нам говорить про обов'язки чоловіка, про обов'язки Арсен тебе як голови сім'ї, говорить про обов'язки дружини твоєї Софії. Які це обов'язки? І Біблія каже нам, що чоловіки люблять дружин своїх. Ну,
Хіба ж це такий обов'язок любити, але давайте не будемо спішити. Далі ми розглянемо Слово Боже, де воно каже, як любити. Але ви знаєте, і обов'язок любити, ну що ж це за обов'язок? Це ж приємний обов'язок, правда? Але ви знаєте, тут є і відповідальність. Бог наділив тебе силою. Бог більше, чим жінку. Для чого? Для того, щоб ти всю тяжче роботу виконувати міг ти, а не вона. Не через той Бог дав по силі різні. Жінка слабіша, як називається в Євангелії посудина, а чоловік, він є крепший по силі. Далі він хоче, Бог каже до тебе, Арсен, що ти є відповідальний за духовний та матеріальний стан своєї сім'ї. За духовний стан відповідаєш ти, не дружина, але ти. Коли вам Бог дасть діточок, то ти відповідаєш за правильне виховання своїх дітей, за правильне виховання в сім'ї. Ми часто в Біблії є прості істини, які часом ми не звертаємо уваги. Ну, наприклад, от два брата прийшли поклонитися Богові і принесли жертву. Одному Бог прийняв, другого не прийняв. Але питання постає в чому? Звідки вони знали, як правильно це зробити? Звідки вони знали? Закону писаного не було. Але ви знаєте, ми знаємо з історії, батько розказав. Батько навчив, батько говорив і сказав, синочок, якщо ти так зробиш, принесеш, Бог тебе почує. А як так зробиш, Бог може не почути. І ми бачимо результат. Ви знаєте, коли ми будемо будувати свою сім'ю на основі Слова Господнього, все в нас буде добре, і в вас все буде добре. Але коли ми будемо відходити, то тоді буде по-іншому. Отже, Арсен, звертаючись до тебе, ще раз наголошую, що любити – це означає просто мати почуття. Біблія нам навіть і каже, що таке любов. І каже, в чому проявляється любов. І перше, що любов довго терпить. Чуєш? Любов довго терпить. Тобі прийдеться терпіти, коли не буде хватати часу, і твоя дружина буде збиратися. А ти будеш стояти і чекати. Любов довго терпить. Любов не требує свого. Це нам Біблія так каже, що ти є голова сім'ї, ти є відповідальний, ти повинен проявляти свою любов як і до дружини своєї, так і до сім'ї. Ти повинен відповідати за свою сім'ю. І повинен пам'ятати, що вона є корона на твоїй голові. Що вона є прикраса тобі. Далі я хотів звернутися зі Слова Господнього до дружини, де Слово Господнє нам говорить, може, трошки більше до тебе, Софія. Так само і жінки у скромнім убранні, соромливістю та невинністю, нехай прикрашають себе не плетінням волосся, не коштовними шатами, але добрими вчинками, як личить жінкам, що посвячуються на побожність. Я хочу наголосити, тут часом читаючи це місце Святого Письма, ми думаємо, що Бог забороняє жінкам носити які-то прикраси. Але Бог хоче сьогодні сказати, це зовсім інше. Бог сьогодні говорить через слово своє, Софійко, що ти будеш прикрасати Арсена. Будеш прикрасати свою сім'ю. Не скільки буде в тебе золота, а лагідністю і добрим поводженням в своїй сім'ї. Чуєш? І написано, що це є дорогоцінно перед Богом, перед людьми і перед чоловіком. Так нам каже Слово Господнє. І навіть я хочу сказати, в даному контексті повторяється два рази. Два рази апостол Павло наголошує, в чому цінність заключається. В лагідності і мудрості. Звичайно, тобі теж прийдеться мати і обов'язки любити свого чоловіка. Ми далі знову поговоримо про любов. Ну,
Слово Господнє говорить «любити свого чоловіка». Хоче нагадати Слово Господнє, що мудра жінка свій дім будує. І є речі, від яких Господь застерігає нас. Ми чуть поговоримо далі. Тобто, я би хотів, щоб ви запам'ятали обов'язки, які покладуються на вас в шлюбі. Що вам потрібно любити, що вам потрібно заботитися одне про одного. Потрібно Арсенові пам'ятати, що Софійка або Софія, я люблю називати, бо в мене дружина так називається, любить, вона є слабша посудина, що ти завжди повинен їй допомагати. І Біблія каже, шанувати. Шанувати. Віддавати їй честь. Чуєте? Шанувати дружину свою. Якщо ми виконуємо Боже Слово і дотримуємося Його, тоді Бог благословляє. Скажіть мені, вислухавшись наставлення про обов'язки, чи згідні ви поступати за зразком так, як каже Слово Господнє, в житті своєму, в шлюбі, який ви, вам сьогодні є? Подайте, будь ласка, на знак згоди свої праві руки. Букет можете дати. Так. Вони подали свої руки в знак того, що вони обіцяють ходити перед Богом за Божою постановою, за Божим планом. Я хотів би тепер продовжити, як ви сказали, своє слово так. Хотів би коротенько сказати, що таке любити? От. Що таке любити? Любов, як я вже сказав, що любов довго терпить, любов не требує свого. Любов багато чого може зробити для вашої сім'ї. І я вірю, що любов буде в серцях ваших. Знаєте, до чоловіка каже, любити дружину свою так, як Христос полюбив церкву. Чуєш, Арсен? Ти повинен любити свою дружину Софію так, як Христос полюбив церкву. І далі написано, як полюбив, що віддав життя своє за нього. Чуєш? Ти є захисник і повинен любити свою дружину так, як Христос полюбив церкву. І далі нам каже Слово Господнє, що каже, не бути суровою до неї, оберігати її, любити так. І далі каже, чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла. Бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Ти повинен любити так свою дружину, як самого себе. Написано, бо заботися про своє тіло, так заботься про дружину свою. До дружин теж написано. Софія, для тебе прочитаю сьогодні Слово Господнє, де воно каже так. Дружини коріться чоловікам своїм. Ви знаєте, є дві речі, самі трудні для виконання. Для Арсена це любити, а для тебе це корітися. Так? Через то й наголошено. Коріться дружини, коріться своїм чоловікам і господеві. Бо чоловік – голова дружини, як і Христос, голова церкви, сам спаситель тіла. Ви знаєте, любити – це велике слово. Коритися, любити, поважати, заботитися про нього. Все це і обов'язки. І все це робиться в любові. І сьогодні, коли ви, вислухавши Господнє Слово, ви обіцяєте любити
заботитися і жити згідно Божого Слова, хотів запитати іще раз вас. Хай Бог благословить вас. А тепер візьміть, подайте руки одне одному, будь ласка. Дивлячись обличчя одне одного, я хочу запитати тебе, Арсен, чи обіцяєш ти в благословену, освячену Богом шлюбі любити дружину свою в дні радості і щастя, хвороби та незгоди, багатстві та бідності, аж поки смерть не розлучить вас? Чи обіцяєш ти, Софія, в благословеному Божому шлюбі любити чоловіка свого Арсена в дні радості і щастя, хвороби та незгоди, багатстві та бідності, аж поки смерть не розлучить вас? Хай Бог благословить вас. А тепер вони поєднали свої долі. Ми поєднаємо їхні серця. І в цій молитві, яка буде, ми будемо молитися і просити Божого благословення на ваше життя, яке є впереді. Ми будуть благословляти вас іменем Господнім, батьки ваші. Будемо молитися, будете просити ви Господнього благословення. Пам'ятайте, Господнє благословення, воно печалі не приносить. А зараз я попрошу вас схилити свої коліна. Порядок молитви в нас буде такий. Помолиться мама Арсена, Наталя, помолиться тато Арсена, Андрій, тоді помолиться мама Софії і по онлайн помолиться тато, бо він є на Україні. А тоді завершу молитвою я. Отож, давайте ми встанемо на наші ноги, благословимо наших молодих і будемо перебувати в молитві. Мій Бог, дякую тобі, що ти є моїм батьком. Дякую тобі, що ти є батьком наших діток. Сьогодні, зокрема, дякую тобі, що ти є Бог і творець нашого синочка Арсена. Дякую тобі, що він знає тебе, Господь. Я дякую тобі, що ти є його Богом, Ісус. Дякую тобі. Я дякую тобі, Господь, за те, що наш син у своєму житті бачив чудо уздоровлення. Я дякую тобі, що наш син у своєму житті бачив захист від ворожих куль. Дякую тобі, Господь. Я дякую тобі, що у це життя його, Господь, ти даруєш йому Софійку. І я знаю, і благословляю його, я знаю, він буде хорошим, люблячим, мудрим чоловіком, таким, як він є добрим і люблячим сином. Я дякую тобі, що я змогла відчути його любов і теплоту до мене, як до мами. І я прошу тебе, від сьогодні нехай він буде таким люблячим, хорошим чоловіком для своєї дружини. Я відпускаю і благословляю його в ім'я твоє. Дякую тобі, що у нашій сім'ї ти даруєш Софійку. Допоможи мені бути для неї вірним другом. Допоможи мені бути хорошою порадницею. Дякую тобі за наших діток. Благословляю їх на посміхнені ранки і чудові теплі вечори у спілкуванні з тобою. Нехай ти будеш постійно в їхньому житті. Нехай ти будеш на першому місці. В ім'я Ісуса Христа я дякую тобі, благословляю наших дітей і безмежно любимо тебе, наш Бог. Амінь. Батько наш Небесний, в цей прекрасний день звертаємося до тебе, Господь, як до найкращого, як до люблячого. Ти той, хто дав нам життя. Ти той, який благословив до цього часу нас, Господь. І цей день, Господь, він є для нас хороший, Господь.
цей день є, Господь, благословенням для нас, Господь. Я прошу в ім'я Твоє, Господь, щоб Ти почув нашу молитву, Господь, щоб Ти, Господь, благословив наших дітей, Господь. Ти, Господі, хорони їх, Господі, на їхніх дорогах, Господь. Хай в їхньому житті, Господь, не буде ніяких хвороб, Господь. Хай в їхньому житті, Господь, завжди буде мир, любов, Господь. Хай в їхньому житті, Господь, вони відчувають Тебе, Господь, щоб вони, Господі, віддались для Тебе, Господь. Я як батько, Господь, я їх благословляю, Господь, я їх люблю, Господь. Я, Господі, буду, Господі, завжди поряд з ними, Господь, благословляти, підтримувати, Господь. Дай нам мудрості, Господі Ісус, бути, Господі, для них хорошими батьками, Господь. Господь, благослови їхнє життя, Господь. Я прошу, Господі, веди їх своєю рукою, Господь, щоб в їхньому житті, Господь, Ти був на першому місці, Господь. А якщо Ти будеш на першому місці, Господь, все інше дрібниці, Господь. Я дякую Тобі, Ісус, за Софію, Господь. Я її люблю і благословляю, Господь. Благословляю їх на їхнє життя, Господь. Дякую Тобі, Бог, за почуту молитву. Амінь. Дорогоцінний наш Господь, ми любимо Тебе від усього серця. Я дякую, що ми маємо Тебе, що ми можемо служити Тобі, що ми можемо, Господь, пожинати ці благословіння. Бо Ти казав, той, хто любить Тебе, то пожне благословіння. Боже, я дякую, що я і мій дім, ми служили і ми будемо служити Тобі, Господь. Я благословляю зараз наших дітей, Господь. Нехай вони будуть благословені на дорогах своїх. Нехай понад усе будуть любити Тебе, Господь. Нехай Ти будеш господарем їхнього життя, Господь. Нехай вони будуть, Господь, всім серцем, всім своїм розумом, всією своєю силою служити Тобі. Будуть як дерево коловодних потоків, Господь. Будуть плодовиті і сочні, Господи. І Ти їх поведеш дорогами новими, Господь. Ти їм відкриєш нові границі для служіння, для того, Господь, щоб просто віддавати своє життя лиш для Тебе, Господь. Я прошу, храни їх. Нехай охорона крові Твоєї буде на всяких їхніх дорогах. Боже, храни їх від усякого зла, Господь, від усього того лиха, яке є на землі, яке гряде, Господь, в цей останній час. Я прошу, щоб мої діти, вони були готові, щоб вони були в числі церкви, щоб вони, Господь, усім серцем чекали Тебе, Господь, і служили Тобі. Боже, будьте з ними. Будьте з ними, формуйте їх, Господь. Нехай вони люблять один одного, Господь, від усього серця. Я дякую Тобі за сина, якого Ти нам дав, Господь. Ми його полюбили з першого погляду, Боже. Нехай Ти їх благословиш. І Твій мир, Твоя любов буде в їхній сім'ї по всі дні, до кінця життя. І ніхто не буде мати ні сили, ні влади їх зруйнувати чи розрушити цю любов. Просто охорона крові Ісуса Христа буде над ними завжди і усюди. Амінь. Ми славимо Тебе. Ми дякуємо Тобі. Чудовий день, який сотворив Ти, Бог. І це є день радості, і це є день миру, і це є день благодаті. Дякую, Бог, за діточок, які стали як вінець. Мене нема поруч, але, Бог, є Ти поруч. І сьогодні маю честь благословити в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Хай сьогодні покриє їх, алілуя! Хай Твоя присутність сьогодні їх накриє. Хай Твоя ласка їх сьогодні обніме, і Твоє помазання їх переповне їхні серця. Ібо Ти той, що маєш достаток благословення, і в Тебе є все необхідне для цього життя на цій землі. І тому їх благословляє Батько в ім'я Ісуса. Галилуя! І хай всякий Твій достаток, Бог, буде в їхньому житті. Галилуя! І хай їхній шлях буде з Тобою завжди. Чи в трудності, чи в радості, чи в переживанні. Хай вони з Тобою йдуть завжди з відвагою в силі і в славі Твоїй, ібо Ти, Господь, той, що Ти їх вів до цієї пори і будеш вести.
І тому тримай міцно в своїх руках ремен турейців, глорію без кевен, ібо ти, Господь, франку ремен, алілуя. І тому, Господь, веди їх надалі, алілуя. Тримай міцно в своїх руках, Господь, і та ім'я Твоє буде благословене завжди тіхнім життю, Господь. Ібо Ти, наш Бог, наше уповання і наше благословення. Благослови всіх, хто є в цьому залі, благослови всіх, віхтій пускай. Алілуя. Хай буде прекрасна атмосфера, хай буде чудовий час, Бог, спільності. Бо я тебе люблю, ми твоє ім'я разом благословляємо. І ми тебе спілишуємо, і ми цінуємо тим, що ти зробив в нашому життю. І ми тебе вивчаємо, і за це тобі щиро дякуємо. А ти будеш вести далі, і твоє ім'я буде благословлятися в життю нашому. Будь звеличений, будь превознесений, будь прославлений. Бо тобі шана, бо тобі честь, бо тобі подяка. Бо добрий ти і навіки твоє милосердя. Прийми славу і хвалу, і хай ім'я твоє буде звеличене. Бо ти достойний, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Боже, ми сьогодні склоняємося перед Тобою і разом з батьками, і разом всі присутні. Ми сьогодні є тут, щоб поблагословити іменем Твоїм цих молодих людей. Господі, ми просимо, благослови їх, Отець Небесний. Я знаю, що в Тебе є для них благословіння. І нехай будуть благословені вони на цій землі. Хай будуть благословені вони Твоїм небом. Хай будуть благословені вони плодами землі. Благослови їх діточками. Благослови і дай їм добру сім'ю, Господі, щасливе майбутнє. Поможи, Господи, щоб вони завжди служили Тобі, ніколи не відійшли від імені Твого, від заповідей Твоїх. Ми сьогодні, Господі, знаємо, що в руках Твоїх є їхня доля. Нехай та доля буде щаслива, нехай та доля буде добра, нехай та доля буде завжди така, що будеш, вони пам'ятають про Тебе, а Ти охороняєш їх. Будь охороною для них ззаді і спереді. І благословення Твої хай почине на них. А я їх благословляю іменем Твоїм. І нехай вони будуть благословені Тобою. Благословені всіма нами. Тобі, Богові, нехай буде слава повіки. Амінь. Встаньте, будь ласка. А тепер в знак їхньої любові, і щоб вони пам'ятали про ту обітницю, яку вони давали, вони обміняються обручками. Як знак їхньої вірності. Дайте, будь ласка, свої праві руки. Обоє. Сьогодні в штаті Вашингтон графстві Кінг утворилася нова сім'я Арсена та Софії Голубіцьких. Слово Господнє нам каже, що Бог поєднав, людина нехай не роз'єднує. Привітайте один одного поцілунком. І попрошу, як там є відповідний документ, підписатися, зареєструватися свідків і цих, так? Так. Ви можете привітати також їх. Першу чергу ми надаємо батькам, щоб це могли зробити батьки, а тоді родина і всі інші. Можете підходити, вітати. Стати сюди, вони підійдуть. Ви підійдете і привітайте своїх діточок. Вітайте, будь ласка. You make a way.
This is my day.